Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Говоримо вже не перший місяць, не перший тиждень. Говоримо про темпи вакцинації від ковіду на Одещині, в нашій країні. Радий вітати в нашій студії першого заступника голови Одеської облдержадміністрації пан Борис Лоштков. Доброго дня. Микола Голуб'ятніков, доктор медичних наук, професор. Доброго дня. А пані Галина Журтубаєва, викладач кафедри епідеміології і біобезпеки Одеського національного медичного університету. Доброго дня. Отже, ми знаємо, бачимо, пане Борисе, перше питання до вас, що дійсно темпи вакцинації на Одещині набирають оберти. З кожним днем, ну, в обласному центрі так точно з'являються нові пункти, які працюють не лише у вихідні, а й в будні дні. Така ж ситуація бачу і в районних центрах, модернізованих наших районних центрах. Взагалі, розкажіть нам, як то кажуть, середню температуру по палаті в Одещині. Так, мені приємно про те, що ви оком людини, яка не пов'язана цілком з охороною здоров'я, фіксуєте зростання центрів, які забезпечують вакцинування населення. Можу сказати, що на сьогоднішній день є така триєдина система. Це пункти щеплення, яких понад 90. Це мобільні бригади, яких близько 70. І 22 масових центри вакцинації. Це із них 12 в Одесі, 10 в районних центрах. І за час вакцинації в Одеській області вже в цілому перещеплено більше 200 тисяч населення. Проте, якщо сказати, що очікує нас із статистичних даних світових, то ми бачимо, умовно кажучи, як наближається смерч. І готовність до цього, мені здається, є така індійська сказка про те, що в озері були різні риби, і були прості риби, які орієнтувалися на тривогу, і були такі, які витієвато говорили про те, що знають тисячі способів, як справитися з загрозою бути пійманим. Ну і коли прийшли рибаки, то ці риби, які перші почули поштовхи, вони з цього озера виплили вдалечінь, а ті, які залишились, знаючи тисячі способів, були піймані. Мені здається, що зараз така ситуація, умовно кажучи, досить наближена, відбувається і з населенням в цілому, з населенням України і Одеської області. Дуже багато інтернет дає різних матеріалів, це тисячі способів, як відійти і бути здоровим, при тому, що наближається смерч і цунамі. А є один спосіб, який зараз всім відомий, це спосіб прищеплення. Мені здається досить вдалою вислів, який адресують президенту Сполучених Штатів Америки пану Байдену, про те, що це буде пандемія неприщеплених. Тому що якщо перші хвилі, які з'явилися минулого року, не було людей прищеплених і тільки, скажімо, лише імунітет давав можливість протистояти цьому, то завдяки вченим, які підготували різні види вакцин, є можливість цьому протистояти. І ми знаємо приклади багатьох країн, які, почавши так, як і Україна, мають досить високий показник щеплення населення. В цілому в Одеській області він знаходиться, як здається, на низьких цифрах по відношенню до того, що повинно було бути, якби, скажімо, всі ланки, пов'язані з організацією цього процесу. І це не тільки лікарі. Тому що лікарі мають професійну підготовку, мають вакцину, мають підготовлений персонал, створені умови. Але мова йде про населення, яке досить пасивне. Я приїхав зараз районом Одеської області і завжди стикаюся одним і тим же. Про те, що зараз жарко, про те, що зараз жнива, що ще буде час. Але якщо подивитися на статистику, що відбувається у світі, то ми бачимо, як стрімко зростає кількість захворювань. І тому мені здається, що на сьогоднішній день при тих показниках і видимої активності, але вона недостатня відносно тої загрози, яка наближається конкретну Україну. І ми бачимо, що останні дні вже Україна знову вийшла за кількість виявлених випадків захворювання більше тисячі. І це викликає занепокоєння. І у нас, як обласної державної адміністрації, голова обласної державної адміністрації і сьогодні також перебуває в декількох центрах з тим, щоб зрозуміти, які ситуації для суттєвого покращення рівня вакцинації. І я сказав, що це залежить вже не тільки від лікарів, а від засобів масової інформації, які повинні
популяризувати, від вчених, які повинні свою думку висказувати, від лідерів суспільної думки, від активістів, які часто в інтернеті розказують про наслідки ковіду. А сьогодні було б потрібно говорити про те, що потрібно зробити, щоб цих наслідків не було, і перше із них – це вакцинування. Тому ця робота розпочата, вона активно ведеться, але нас не задовольняє той рівень вакцинування на сьогоднішній день. Можу сказати, що деякі області, Дніпропетровська область, Київська область, Харківська область, наші сусіди Полтавська, Вінницька, Кіровоградська область виглядять краще, ніж Одеська. Тому ми з усіх сторін зараз посилаємо такі сигнали активізації вакцинування. Дякую, пане Борисе. Пан Миколо, фахівцям питання. Один з таких виграшних моментів і для України, і для Одещини взагалом – це вибір. Людина може обирати. Ми бачимо, що є вакцини там, однієї фірми, іншої фірми. Тобто є можливість вникнути в ситуацію, побачити, що краще, і обрати. Тому для наших співгромадян є майже все. У нас, дякую, у нас два виграшних моменти. Перший момент, що ми розпочали вакцинацію пізніше майже на півроку, ніж Ізраїль, Америка та Великобританія. Це і перше. І друге, що у нас є майже весь набор сучасних вакцин. Чому? Бо ми вже знаємо, що яким препаратом, якою вакциною щеплені мешканці Ізраїлю. Вони всі провакциновані Pfizer-ом американського виробництва. І він, вчені Ізраїлю, заявили, що ця вакцина захищає ізраїльтян на 65%. Але на 93% вона захищає від тяжких форм хвороби. Англичани також зробили цей же вибір і вивод, підсумок. Вони заявили, що вакцина AstraZeneca, яка також є в Україні, вона також десь на 75-80% працює. І якщо навіть зараз в Великобританії десь під 300 тисяч нових випадків дельти, нового штама, нової варіфікації віруса, то вони майже не вмирають, бо вони мають максимально великий колективний імунітет. Десь вже під 58 чи 61%. А Ізраїль вже достиг 70% імунітету, колективного імунітету, тому вони вже спокійно дишуть на майбутнє своє і думають вже, як же зробити так, щоб мешканці Ізраїля зробили вже третю вакцину, щоб не було втрати антитіл. Я скажу вам так, що ті вакцини, які ми отримали, вони завдяки поліморфної системи роботи, десь від спонсорів, десь по грантам, десь хтось видав дані, Румунія передали нам вакцину, яка в них сроки дії ще є, але вони вже прищепились якийсь процент населення, вони нам передали. Це дуже здорово. Тут, потім ми закупили багато вакцини CoronaVac. Що це за вакцини? Всі вакцини діючі. Всі вакцини діючі. І всі вчені одноголосно кажуть, що значить, ти привит, ти захищений від літального випадку. Ти привит, вакцинований, ти захищений від тяжкого перебігу хвороби. Ти будеш після вакцинації повної, двократної, майже всі вакцини, окрім Johnson & Johnson, двократні. Після повної вакцинації ти будеш захищений і будеш мати і майбутнє, і тебе будуть бачити і діти, і твоя жіночка. А що в нас робиться? А ми зараз думаємо, якою ж вакциною нам країна дає безкоштовне вакцинування, значить, а ми ще думаємо, що треба робити, чи не треба робити. Це добре, що вже вакцин прийшло достатньо. Так тепер потрібно, щоб достатньо було бажаючих на вакцинацію. Ви бачите, що обласна адміністрація разом з обласним відділом охорони здоров'я зробили 90 пунктів щеплення. 70 бригад мобільних. Приходи та вакцинуйся. Що ще треба? Що ще треба? Запитати. Чому тут проблема? Проблема тут, мабуть, в тому ж інтернеті, бо всі стали вірусологами.
всі стали фахівцями. Тому я, як доктор медичних наук, який працює в системі епідеміології вже 45 років, я кажу, що всі вакцини перевірені. Зараз, да, частина вакцин застосовується як екстремальне застосування. Чому? Бо ВОЗ дала указівку, хто може розробити, розробляйте. Вони убрали преграды для документального оформления. Сегодня все вакцины уже аттестованы, аккредитованы, получили разрешение на применение. И сегодня эти вакцины уже применяются, смотрите, с декабря Израиль. Что у них с статистикой, если наши, те, кто еще не привился, хвилюются, думают, что это будущее земное, или какая-то там замена генотипа, или замена чего-то. Будь ласка, думаєте, що заміна якась там є? Вакцина Pfizer працює в антигенному варіанті. Вона робить так, що, значить, вона вводить туди свій геномчик вірусу, щоб попрацювати з тим. І вона працює з ним. Це не вакцина, яка має в собі, як китайська коронавак, має в собі ослаблений штам вірусу, та він потім визиває імунітет. Це дві різновекторні, різні направлення, але всі обидві ефективні. Ефективні. Дякую, пане Миколо. Пані Олено, таке питання, можливо, фактор психології. Я, як вакцинована людина, все ж таки стою на бік невакцинованих, намагаюся дивитися їхнім взором. Психологічний момент, негативні побічні ефекти. Хтось там прочитав, що там тромби, щось ще, там алергія. Як, ну, не протидіяти, а як роз'яснювати це населенню? На сьогоднішній день учені всього світу розроблено 237 видов вакцин. Вакцины делятся на инактивированные, на векторные вакцины, на матричные вакцины, на пептидные вакцины. К нам в Украину поступают матричные РНК-овые вакцины и инактивированные вакцины. Вот, в частности, коронавак вакцина. Она рекомендована людям, которым за 60+. Эта вакцина вызывает очень мало побочных эффектов. Небольшие такие моменты – это слабость, сонливость. Я спокойно ее перенес. Можно было, я на 60+, но я спокойно перенес. Да, молодежь, которая прививалась этой вакциной, совершенно нет никаких побочных эффектов. Прежде чем выпустить вакцину, она проходит ряд клинических испытаний. Доклинические испытания проводятся на животных, а затем на добровольцах. Только лишь после этого, после достаточного количества проведенных испытаний, вакцина получает разрешение, и такую вакцину применяется. Нашими властями закуплено и предоставлено населению 3 вида вакцин на сегодняшний день, даже 4. Коронавак, потом Pfizer, Модерна и AstraZeneca. Ну вот, да, были случаи, которые вызывала вакцина AstraZeneca, тромбозы. Но любая вакцина дает какие-то побочные эффекты, допустимые в районе 0,5-1%. Но поэтому на это смотреть и пугаться не стоит, потому что все вакцины безопасные, безвредные и разрешены к применению. И я хочу сказать, что вот даже в нашем городе организованы пункты по вакцинации, которые работают по субботам и воскресеньям по выходным дням с 9 до 18 часов.
И, как я знаю, что прошлое воскресенье и субботу было привито больше 8 тысяч человек. На первом месте по прививкам заняла вакцина Pfizer, на втором месте Moderna, на третьем месте где-то 1500, около 2000 привились вакциной CoronaVac, которая является инактивированной, цельноверионной. И сюда входят все антигенные детерминанты самого вируса. И эти вакцины являются безопасными, поэтому можете смело прививаться и не бояться побочных эффектов. Так, Микола, я хотел добавить. Во-первых, уже в Китае привили почти 100 миллионов человек этой вакциной CoronaVac, там еще есть модификация ее. Это уже есть полевые испытания на китайских гражданах. Весь Израиль привит Pfizer, это тоже уже испытание на гражданах. Америка привила уже своих 50 миллионов человек. И побочные эффекты почти вот не зарегистрированы. Поэтому, вот как раз побочные эффекты все меньше 1%. Представляете, 99% населения получили плюсы, и только 1, либо 0,5, либо 0,3, в зависимости от состояния здоровья, от его диспансерной нагрузки, от его, значит, статуса, значит, по заболеваемости. А сегодня, получается, исходя из этого, хочу фразу добавить. Переваги перевищують ризики. Ну, це погоджую. І я хочу ще сказати, що учені всього світу не стоять на місці і зараз трудяться. Ми знаємо, що вірус CoronaVac, он относится к РНК содержащим вирусом. В процессе репликации РНК вируса накапливаются единичные мутации. И вот эти единичные мутации в процессе репликации приводят к появлению новых вирусов. А мы знаем, что вирус... Новых штаммов вируса. А вирус для того, чтобы приспособиться к человеческой популяции, выжить в человеческой популяции, он обязан мутировать и сохранить свою жизнеспособность. Он же мечтает и применяет все свои силы вирусные, чтобы выжить в человеческой популяции. Я хочу отдать должное китайским ученым, которые в начале января 2020 года просеквенировали полностью геном коронавируса. С какой целью это было сделано? Для того, чтобы первоначально изучить структуру этих штаммов, которые были выделены от тех больных, которые заболели неизвестной пневмонией в Китае в конце декабря. А затем, после того, как просеквенирован геном, мы увидели первоначальный вид генома. И потом в процессе мутации мы уже видим, какие изменения происходят в геноме этого коронавируса. И поэтому с этой целью, со знанием уже самого генома, создаются вакцины и диагностические наборы. Вы видите, что в ближайшее время, прошло совсем мало времени, у нас были созданы диагностические наборы для индикации этого вируса. И в течение буквально рабочего дня человек может получить ответ, содержит вирус организм этого человека или нет. Поэтому мы имеем на сегодняшний день огромное количество диагностических наборов и огромное количество вакцин. И я хотела бы добавить, что в начале пандемии наше правительство выделило 10 миллионов гривен, грант для научных сотрудников, которые бы взялись за разработку этой вакцины. Директор института Андрей Сибирный, директор Львовского института клетки, получил этот грант. Но я знаю, что они трудятся сейчас над созданием этой вакцины, но это процесс не очень простой. И я надеюсь, что в скором будущем и будет у нас своя вакцина. Пока работает сегодня 4 вакцины, но за счет прихода Дельты, нового штамма,
Сегодня получается вопрос в диагностике. А можно ли будет системой полимераза-цепной реакции выявлять этот дельта-вирус? Да, конечно. Уже сейчас в Украину начинает, по данным Министерства здравоохранения, начинает поступать уже тест-системы именно на дельта-вирус, на этот штамм. И тогда мы сможем уже подтверждать, какой вирус пришел сегодня к этому гражданину. И у нас на сегодняшний день уже у 17 человек диагностирован этот штамм, дельта-штамм. Дякую науковцам, фахівцям за вичерпну позицію. Пане Борисе, резюмуйте. Да. Ну, я хотів би сказати про те, що на сьогоднішній день в цілому Україна активно нарощує вакцинальну роботу. Зрозуміло, що темпи, які є на сьогодні, вони недостатні для того, щоб протистояти. Тривожна інформація поступає відносно того, що збільшується кількість виявлених захворювань. Ми пам'ятаємо минулий рік, які були тяжкі питання, пов'язані з забезпеченням киснем, скільки потрібно було ліків. І мушу сказати про те, що економічний стан в цілому став кращим. Тому є і економічна складова. Сьогодні краще скористатись безкоштовною вакциною і прищепитись, чим потім нагружати, скажімо так, і свій самостійний бюджет після того, коли людина перехворіє, вже досить тривалий час існує постковідний синдром, що забирає сили, можливості і на економіки сім'ї, на економіки держави відбивається. Тому я мушу сказати про те, що найкращим вибором сьогодні є активна позиція людини, яка після обстеження своїм сімейним лікарем приймає рішення про вакцинування. І таким чином убезпечити себе від наростаючої хвилі дельта-коронавірусу. Дякую, панове, за цікаву, важливу інформацію. Будемо обов'язково зустрічатися ще, тому що раз на 2-3 тижні потрібно проводити таку роз'яснювальну роботу. Це добре, що працюють вакцинальні центри, вихідні, в будні дні. Але позиція деяких наших співгромадян іноді дивує. Я вважаю, що за кілька тижнів ситуація покращиться. Дякую, успіхів вам в роботі, це важлива робота. Залишайтесь на репортері, з вами був Віталій Хемій, бувайте здорові!